Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Софія Полавенко, і сьогодні наші новини звучать так. Медицина. Іноземні мови. Аудіовізуальне мистецтво та виробництво. Цей день в історії. З року в рік випускники старших класів змушені визначатися зі своїми планами на майбутнє. І це завжди непросто. Якщо ви обрали медицину, то наш наступний сюжет саме для вас. У 2016 році у Київському міжнародному університеті була відкрита стоматологічна клініка. Добре, що є можливість після засвоєння теоретичного матеріалу перейти до відпрацювання на практиці. Подобаються лекції в тому форматі, якому вони викладаються для нас зараз. І ми раді, що у нас є можливість працювати на такому високоякісному обладнанні. Студенти факультету стоматології можуть після теоретичних занять попрактикуватись в університетській клініці. Майбутні стоматологи мають змогу працювати з високопрофесійними приладами, що допоможуть їм швидше набути професійні навички. Тільки готова до труднощів людина здатна стати медиком. Потрібно як слід запастися завзяттістю і працьовитістю, бо одне пропущене заняття може згодом коштувати людського життя. Київський міжнародний університет розглядає володіння іноземними мовами як основний механізм інтеграції України у світовий науковий та культурний простір. Іноземні мови викладаються за авторською методикою президента Київського міжнародного університету професора Хачатуряна Хачатура Володимировича. Викладачі кафедри іноземних мов надають студентам не тільки знання з іноземної мови, а й сприяють спеціальній підготовці майбутнього фахівця. Методика створена для того, щоб швидко і оперативно вивчати іноземний язик, щоб воно було легше. Більше часу потратили в аудиторії іменно студенти время, ніж вдома. Вдома треба повторяти. Все делается в аудитории. Как делается, это все написано в монографии. Особливістю даної методики є засвоєння нового лексичного матеріалу під музику. Що це дає? Ну, по-перше, музичний супровід знімає будь-яке напруження та створює невимушену атмосферу на занятті. А по-друге, штучно створений шумовий фон дозволяє студентам, абсолютно не соромлячись та не заважаючи один одному, промовляти слова вголос, активізуючи при цьому не лише зорову, а й слухову пам'ять. Навчальний процес забезпечується у спеціалізованих лінгафонних кабінетах, обчислювальних центрах, комп'ютерних класах. Широко використовують технічні засоби навчання – відео- та аудіозаписи, диски, кінофільми. І відмінною рисою даної методики є максимально наблизити умови навчального процесу до умов природньої комунікації, а також вміле відтворення мовного середовища в аудиторії і спрямованість заняття на розвиток комунікативних навичок на основі музичного супроводу. Наша методика нашого університету ретельно продумана. З нинішнім плином життя сучасному студенту стає все важче і важче знаходити час для виконання домашнього завдання. Методика нашого президента виправляє цю проблему, так як ми вивчаємо необхідний лексичний мінімум прямо на парі. Але якщо додати її роботу, яку ми робимо вдома, то цього виявляється більш ніж достатньо. Звісно, спочатку, як і всі, я мала певні переживання з приводу того, що буде важко навчатися чи порозумітися з одногрупниками. Боялася, що заклад не виправдає сподівання, але за дуже короткий час зрозуміла, що правильно обрала університет. Методика вивчення англійської досить специфічна, але, як на мене, має свої переваги. Наприклад, робота в групах при вивченні слів допомогла швидше здружитися, а от вивчення слів блоками прискорює процес запам'ятовування. Кіно та телебачення зараз всюди.
Наш наступний сюжет саме для тих, хто вирішив пов'язати своє життя з цією сферою. Що саме чекає вас на кафедрі аудіовізуального мистецтва та виробництва – дивіться далі. Сьогодні ми вирішили розповісти вам про робочі будні відділення аудіовізуального мистецтва та виробництва. На цьому відділенні, починаючи з перших курсів, студенти, майбутні кіномитці, вивчають багато різних предметів – режисуру, акторську майстерність, операторську майстерність, сценографію. Майбутній кінотелемитець – це універсальний солдат, який вміє знімати, монтувати, планувати побудову та роботу на знімальному майданчику. Монтаж. Випускають щотижневу телепрограму «Студентський квиток». Студенти не тільки опановують теоретичні знання, а й вдосконалюють свою аудіовізуальну майстерність на знімальних майданчиках інституту та на виїзних зйомках. Сценографія. Основний акцент у навчанні робиться на практичному застосуванні придбаних в аудиторіях вмінь та навичках. Беруть участь у загальноуніверситетських та інститутських театралізованих святах та видовищах. Щоденні репетиції з практичної режисури та акторської майстерності. Операторська майстерність. Робота з освітлювальною та знімальною технікою. Майстер-класи. Постійні тренінги та практичні заняття зі сценічного та екранного мовлення. Грим. Творчі роботи з тележурналістики та майстерності телеведучого. Написання сценарію та редагування телевізійних програм та випусків. Озвучка. Майбутній режисер – це високоосвічена інтелектуальна особистість, яка повинна досконало розбиратися в історії мистецтв, вітчизняній та світовій літературі. Студенти мають змогу опановувати аудиторії і польську мову. Результатом навчання стає дипломна відеоробота та вистава. А зараз ми розповімо вам найцікавіше у рубриці «Цей день в історії».
У квітні 1995 року Генеральна конференція ЮНЕСКО заснувала Всесвітній день книги і авторського права. Головна мета урочистостей – привернути увагу державних органів і читачів до книги як джерела отримання знань. Адже книжки – це вікно у світ культурного розмаїття. Це міст, що з'єднує різні цивілізації у часі й просторі. Всесвітній день книги святкують у 190 країнах світу. Цього дня проводяться зустрічі з авторами, читання уривків із улюблених книг, різноманітні конкурси, акції на захист книги, фестивалі читання, розпродажі книг тощо. Деякі країни з нагоди цієї дати видають одне з найпопулярніших видань і роздають його безкоштовно. Деякі хореографи вважають, що за рухами тіла ховаються справжні рухи душі. Танець – невід'ємна частина будь-якої культури. Люди, які займаються танцями, відрізняються, як правило, цілеспрямованістю, і у них гарне здоров'я. Міжнародний день танцю – це свято служителів і шанувальників терпсихори. Відзначається з 1982 року за рішенням ЮНЕСКО. При всій своїй красі та легкості – танці – це важка праця і дисципліна, щоденні репетиції і тренування. Цю професію обирають ті, хто жити не може без музики, чиє серце б'ється з нею в такт, а ноги постійно повторюють степи та па. У цей день весь світ відзначає своє професійне свято. Бо від народження танцюємо ми всі. Вимушений покинути Москву, Наполеон прагнув відвести армію на південь до великих запасів товарів і форажу. Головні сили Наполеона рушили до Малоярославця. Бій під Малоярославцем примусив імператора до відступу по розореній Смоленській дорозі. Це мало для французької армії фатальні наслідки. Похід Наполеона Бонапарта у Росію, спочатку з дружніми намірами на співпрацю та створення першого прообразу Європейського Союзу, видався невдалим і обернувся кровопролитними битвами та суворою війною. Сьогодні науковці і досі сперечаються, що було перемогою, а що – поразкою. За даними Бориса Нікуліщева, бій під Малоярославцем слід вважати перемогою Наполеона, так як він зумів обдурити Кутузова, і російські війська дійсно відстали від французів. Наполеон виграв час і скоротив шлях до Смоленська. За найпопулярнішою версією, план Наполеона полягав у тому, що французькі війська повинні були захопити Калугу, а потім, поповнивши там запаси, рушити до Смоленська на зимові квартири. Цю версію підтримували Модест Богданович, Євген Терле та Микола Троїцький. Якщо погодитися із цією версією, то бій під Малоярославцем вважається ключовим, тому що вдалося затримати війська Наполеона до підходу основних сил Кутузова. Тому, незважаючи на те, що Малоярославець був залишений російськими військами, Кутузов закрив дорогу до Калуги і до запасів, змушуючи Наполеона рухатися по старій Смоленській дорозі. Інша точка зору – це українська версія, подана Борисом Абаліхіним і підтримана Владленом Сироткіним. За цією версією Наполеон намагався пробитися через Калугу на Україну і цим спробувати зберегти престиж Франції. А на сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 594-03-04, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Софія Полованко. На все добре!